Добрий день, це канал «Я і мої кози», і ми з вами на кухні. Так, купила я ось таке печиво. Ось таке. Салаярді чи як там воно? Ну, не знаю. Так, ще один, напевно, лізе. О, якраз. Так, заварила мені Наталя кофе. Каву. Чи каву, каву. Каву з какао. Каву з какао і чуть-чуть цукру. Так. Ось у мисці в мене. Я в ньому мачаю печиво. Так. Це у мене крем. Той. Як той сир зветься? Не мені звідки знати. Маскарпоне. Маскарпоне. Бо рікоти не маю. Я так беру весь час рікоту, а це були ми по чаю купила маскарпоне той. Маскарпоне. І те печиво купила. Зібрала свої сметани зі слоїків. Ось. Бо сметана збирана. Не сепарірована. Сепарірувати не маю часу раз. А друге. Те. Ще нема стільки молока, щоб я його сепарірувала. Від одної кози багато не набереться. Ну, але сметани нам хватає їсти. Хай тільки одна доїться, але нам достатньо. Ну, а тортик ми робимо. Ми сьогодні святкуємо. І вас вітаю всіх, дорогі мої друзі, підписники. Нас є 170 тисяч. Так що тортик готуємо. У нас сьогодні свято. Ще трошки. Ось. І буде у нас кругле число підписників. Так, щось таке. 170, Наталя каже. Правильно, 170. Так, щось таке. Ось так. І зробимо такого ледачого тортика нам з Наталією. Буде трошки посмакувати. О. І тепер виложимо слідуючий рад. А як вони лежали? Ага, я не пам'ятаю. Ага, тако довгенько. Так, тепер ми будемо так ложити. На! Буде нам смачно. Реально, так легко пропитується. Дуже пропитується хутко. І будемо смакувати з Наталією. Так що всіх вас вітаю. Всім дякую, хто заходить, хто дивиться відео, хто пише коментарі, хто підписується. Всім гарного дня. Мирного неба і хороших тільки всім новин. Дай Боже нам скорішої перемоги. Ну і ще сьогодні в нас є свято. Хто святкує по сьогоднішньому, вітаю всіх зі святом. Всім мирного неба і міцного здоров'я. А ми приготуємо тортик і будемо смакувати, так, Наталі? Ось так. В упаковці таких 4 торбинки йде, а ціни я не пам'ятаю. Я вже давно хотіла зробити такий з тих куплених, попробувати. Ну і купити купили. Чекала, коли буде свято. Ось таке то діло. А свято є в нас. Є причина святкування.
Так що? Так що якось так. О, тут же не влізе, на, шельтер то і дай. І усю, зараз ми зверху. Ще мені треба Наталю, знаєш що? Маленьке це ситко, знаєш, таке саме маленьке. І какао зверху присипати треба. Сметана свіженька, смачненька. Я обожнюю цей сир. Добре. Я тебе навчу, як його робити. Хай ну, кози покотяться, і будеш собі робити. Поговорились? Ага. Ну, що? Блін, а де? Зараз я. Помашку все по вафлі. І те по печенні. І тоді покажу, як буду присипати. Так, не помню, чи я все й доказала рецепт, що крем робила. Так, сир оцей, сметану збирану, зібрала з банки, з двох банок зібрала. Ось, ти і... Ти більше набереш? Ні. Ой, добре. І те. Пудра і запах рому. Оцей такий. Як ванілька, тільки що. Ром. І усе. Трішки інший вань. Теж смачний. І усе. Дякую. І усе. Оце. Оце такі-то справи. Пудра, сметану. Вперед збила сметану з пудрою. Бо сметану била з пудрою, бо цукор не встигає розчинитися, дуже хутко збивається. Хоч і збирана, але збивається дуже хутко. Сметану з пудрою. Тоді сир в мисці окроми перем'яла, трошки пудри додала, перем'яла і тоді все разом змішала. Ого, забагато сипала. Та нічого, я думаю, воно не помішає. Так що? Всіх вітаю. Нас сім'я чим день більше збільшується. Ютубівська сім'я. Ютубівська. Так що? Всім приємних спілкувань. Як є у вас які запитання, заходьте, задавайте. І усе. На стрімі будемо спілкуватися. Все. Торт готовий. Торт готовий. Ну, правда, можна ще дати йому пропитатися, але хто буде чекати? Не знаю. Напевно. Ні, не виймай. Напевно, що... Ми з нами його лопаткою. Ні, напевно, що трошки ми поставимо, хай судинку постоїть. Добре, але я просто кажу, не виймай. Ні, виймати не буду, ми так, лопаткою, він же ж пропитане печення, все. Mm. Ось така красота. На годинку поставити. Так що, поставлю в холодильник, з годинку постоє, і тоді посмакуємо. Ну що, попробуємо? Ну, ладно, походу шутка. О! Що, а це я сметану брала. Давай мені краєшок, це я собі беру серединку. О. Давай. Так. Зараз. Ох. Дуже смачно. Це ж таке саме, як ми купляли.
Да. Ви кажете, точно таке саме на смак. Ось так. Тільки тут два слої печені. І не така солодка. Ну, бо я не робила сильно солодке, тільки чуть-чуть. Ну, дуже смачно, кажу. Льот. Правда? Покушайте ця капелька. То хай зробити. Але смачно. Це тостой. Він дуже швидко робиться. Запрошую на тортика. Всіх вітаю ще раз. Що в нас є 170 тисяч. Всім миру, спокою. І тільки хороших новин. А ми будемо смакувати. І, напевно, будемо йти братися до роботи. Миття посуди? Ні. Гарбуз терти. Курам, гусям. Курам, гусям і свині, тим, козам. Свині і так славить. Свиням занести, цілий вкинути. Ну, теж кажу. Так що ось такі то справи. Хто ще такого не готував, приготуйте, дуже смачно. Це ще тірамісу, так? Я не знаю, як воно зветься. Я там знаю. Перекладик, тортик. Я теж не знаю. Без випічки. Смачно. І прекрасно. Тане в роті. Всім миру, спокою. І скоріше нам всім перемоги. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.